розказувати багато про школу журналістики не буде, це, напевно, дуже велике нахабство з мого боку. Там є спам, ви собі можете подивитися його, якщо вам буде цікаво. Але я знаю, в тому числі журналістики, наступного року в мене буде курс з красивою назвою «Блогінг і соціальні мережі». В цьому семестрі, який зараз закінчується, в мене було перше таке фіаско. Напівфіаско. Спроба викладати курс онлайн-журналістика і нові медіа людям віком 21-22 роки. Тому що насправді цим людям дуже важко щось розказати про соціальні медіа, про інтернет, то чого вони не знають. Це розповідати Джоан про нет, знаєте. Єдине, в них очі округлялися, коли я починав розповідати якісь штуки в там, пізніх 90-х, ранніх 2000-х. А от ви знаєте, я застав інтернет в той час, коли можна було там за годину передивити всі українські сайти, побачити, що на них нового. Всі, які існували у світі. О, так, капець, які ти слова. Це є великий виклик, про який говорять в тому числі і викладачі на заході, що дуже важко розповідати молоді про те, в чому вони живуть, у що вони за минулі. Але все-таки я спробую. Більша тема, яка мені була запропонована, яку я з вдячністю прийняв, вона є дуже широка, дуже широка. Про це можна говорити годинами, можна говорити цілий день, днями, про це можна написати дуже багато книжок. Але я постараюся пробігтися по основних пунктах за годину. Оскільки половина аудиторії все це вже знає, то я наперед перепрошую. Ми говоримо з вами сьогодні про онлайн-журналістику. Насправді дуже важко відправити в наш час онлайн-журналістику, не онлайн-журналістику. Наша навчальна програма в школі журналістики УКУ передбачає, що в перший семестр діти вчать введення до журналістики плюс газету, другий семестр – радіо, третій семестр – телебачення, і четвертий – нібито як сукупність усього-всього-всього, мультимедійний такий континуум, інтернет-журналістика. Насправді ми цей підхід відкинули вже після двох років навчання, тому що перше, що люди опановують з перших днів навчання – це, власне, писання для інтернету. Інакше бути не може, тому що так чи інакше більшість контенту, яку створюють журналісти в наш час, опиняється чи спочатку в інтернеті, чи потім в інтернеті. Тому онлайн-журналістика стає останнім часом журналістикою першою, тобто тою, з якою все починається. За останніми даними, вже половина статеозрілих українців користуються інтернетом. В принципі, дивлячись на дітей, я думаю, що в мене старшому сину 11, його однокласників у ВКонтакті був статус в активному пошуку і все складно, 3 років у 8. Тому мені здається, що зараз, якщо подивитись на дітей, це дослідження інлайн не чіпало, але я думаю, що серед дітей старше 8 років це більше чіпало. Тому, якщо ми ще кілька років тому говорили про користувачів інтернету, як про якусь таку уявну спільноту, це там діти якісь, яких є комп'ютери і так далі, то зараз завдяки оцій штуці, завдяки мобільному інтернету, в першу чергу інтернет став доступним всім, і користувачами інтернету стали практично всі. Особливо класно це видно, коли люди почали прошарювати, що таке скайп, що можна безкоштовно дзвонити. Тут всі пенсіонери почали його опановувати, всі найвідсталіші в технологічному плані люди зразу опанували скайп, тому що можна заекономити гроші. Я думаю, що
фізично, от я всім рекомендую, коли подивіться Facebook, я думаю, що всі зареєструвалися Facebook. Так, спасибо. Чи ні, хто зареєструється. Подивіться, як спілкуються між собою африканці. У них там є зараз більше мобільних телефонів, ніж осель, під'єднаних до електромережі. Тобто люди мають мобільний, вони його якось там підзаряджають якимись ручними засобами, мають доступ дешевий до інтернету і спілкуються. Вони не знають ніякої мови, у них немає спільної мови. В одному селі одною говорять, в іншому іншою. Вони пишуть одне одному смайлики і постять фотки. Отак уся Африка між собою спілкується в Фейсбук. Хтось, я не знаю, їх там реєструє. І я думаю, що в майбутньому десь так воно буде і навіть для тих людей, які не спроможні були ще кілька років тому опанувати комп'ютер. Треба розуміти, ми умовно говоримо про інтернет журналістику, тому що інтернет не є ЗМІ. Інтернет є середовищем, в якому розвиваються різні типи ЗМІ. Тобто там є і телебачення, і радіо, і багато того, чого до того не було. І в тому числі якісь жанри і форми, які поєднують різні типи ЗМІ і медіаконтенту. Ну і, звичайно, ця цифра, я думаю, що Роман мені не дасть збрехати, що вона абсолютно правильна, що 99% журналістів користуються інтернетом. Я думаю, що це є 0,1%, це ті люди, про яких мені розказували, що в газеті «Хрещатик» у Києві 5 років тому працювали набиральники на друкарській машині. Тому що деякі люди писали від руки, а там сідали і перенабирали на друкарській машині. Це вони можуть бути не користуються. Але так чи інакше, немає зараз, в Україні вже теж немає ЗМІ, де технологічний процес не включає використання інтернету. Тому знову-таки вертаюсь до тези, що вся журналістика є хоча б частково інтернет-журналістикою. Інтернет відрізняється тим, що в ньому все відбувається відразу. Тобто ми сидимо тут зараз, хтось міг бути партію зараз під столом вести трансляцію, ми вже практикуємо таку штуку. Текстова трансляція з Фейсбуку, інші це роблять у Твіттері, ну вони Твіттер так трошки не спроможні його опанувати, тому що ми це робимо у Фейсбуку. Тому наші події, які відбуваються у нас у школі журналістики, висвітлюються в режимі реального часу. І це є норма для нашого часу. Жоден інший засіб масової інформації, крім телебачення, яке може за величезні гроші забезпечувати пряму трансляцію, не спроможний висвітлювати миттєво. І тим більше жоден не спроможний висвітлювати миттєво в текстовому форматі. Тобто картинку можна показати, а прокоментувати її, переказати тут же зразу, як воно відбулося, це почалося тільки з інтернету. Разом із тим, незважаючи на те, що інтернет такий крутий, поки що ЗМІ в інтернеті живеться так собі. В першу чергу тому, що природний розподіл рекламних бюджетів відбувається повільніше, ніж би того хотілося б в інтернеті. Гроші з бюджетів друкованих ЗМІ, телебачення, радіо, інтернет перетікають дуже повільно, дуже неохоче. І більше того, половина цих грошей потрапляє, грубо кажучи, до Google. Тому що є певна інерційність, є невіра рекламодавців в те, що реклама в інтернеті працює, і крім того, вона справді не завжди працює. Через це проблема монетизації в інтернеті, вона стоїть стрість, не тільки в нас, а в тому числі на Заході, де люди вже там по 10 років розраховуються карткою в інтернеті чи по 15 років. Де все абсолютно доступно на відстані одного кліка, на відміну від нас, де реально стрьомно ввести номер своєї картки. А так, такою штукою, як
основному мали бюджет. Але що характерно в тих випадках, коли в них зупують великий бюджет, це не виправляється в цій ситуації, і це не дає великої конкурентної переваги. Прекрасним прикладом був повний нашого любого Ріната Леонідовича Ахметова, який вбухав у сайт точка якісь страшні мільйони доларів, накупили вони трафіку, купили все, що тільки можна, сайт піднявся, а потім таким самим природним шляхом спустився, тому що, як то кажуть, купили трафік, а їздити не купили. Тому що сайт не можна зробити популярним за гроші, можна скерувати на нього відвідувачів, а змусити цих відвідувачів лишитися. Це вже інше питання. Це вже потребує певних знань, певного хисту і часу, що найголовніше. Ще одна штука про інтернет як середовище ЗМІ, це те, що всі ми там будемо колись, і поступово процес опанування інтернету як додаткового майданчика, коли в кожного ЗМІ з'являвся сайт, цей процес почався ще в першій половині 90-х, коли собі відкривали сайти західні газети, потім канали, там CNN, BBC і так далі. Але поступово все більше і більше ЗМІ переходять до того, що можна бути тільки в інтернеті. Більше того, вже кілька років тому з'явився формат Facebook Only ЗМІ. Поки що це не є дуже поширено, але ідея така, що якщо вся твоя аудиторія Фейсбуку, а більшість західних людей, крім там ірландців, наприклад, і бразильців, користуються саме Фейсбуком, то чого ти маєш створювати собі той сайт? Чого ти маєш платити гроші за додаткову платформу, якщо є Фейсбук? Рано чи пізно, я думаю, що оскільки зараз, як про це скажу, відбувається тенденція до уніфікації, що ми вже проходили свого часу в 90-х, коли деякі компанії намагалися звести весь інтернет до одного порталу. Відбувається зараз уніфікація соціального інтернету, само собою, що в зоні цього соціального інтернету будуть виникати, в тому числі, і ЗМІ. В Україні є вже досить багато прикладів, коли і телеканали, і радіостанції, і газети, і інтернет-видання, тобто перетворювалися на інтернет-видання. Наприклад, BBC, українська служба, стала інтернет-виданням з подкастами, і живеться їй, в принципі, після цього досить непогано. Але ще одна штука про інтернет-журналістику. Так, я зараз намагаюся позначити, чи інтернет-журналістика відрізняється від всієї іншої. Для України полягає в тому, що це є шанс писати те, що ти думаєш, і писати все, як є. Тому що інші ЗМІ, які потребують більших бюджетів, ви, напевно, знаєте вже, що в медіах в Україні є абсолютні більшості своїх дотаційними, або принаймні неприбутковими. Причина цього це тема окремої, дуже тривалої, прикрої розмови, але це є факт. І, скажімо так, оскільки онлайн-видання вимагають набагато менших дотацій і за рахунок там грантів, якоїсь там допомоги, якихось пожертв, врешті-решт тієї самої реклами, можуть відтягнутися до самоокупності легше, ніж, наприклад, канал або радіостанція. Відповідно, для онлайн-журналістики є більша свобода, є менший поки що інтерес з боку тих людей, які хочуть володіти медіа і використовувати їх для задоволення своїх потреб. Я боюся, що це поки що. Але в будь-якому разі, оскільки інтернет поки що не є зарегульований державою, то це є можливість бути власне, журналістам в прямому розумінні цього слова, тобто говорити правду. Що далі? Я думаю, що те, про що я вже сказав, все буде в інтернеті. І всі медіа будуть спочатку в інтернеті, а потім додатково на якихось інших носіях, там в цифровому ефірі, на папері, хоча я не впевнений, що це буде довго.
думаю, що з часом доступ в інтернет буде настільки настільки дешевим і настільки тотальним, що людина буде постійно на зв'язку. Ну, в принципі, зараз знов таки дуже багато хто з нас завдяки мобільному інтернету є постійно на зв'язку. Ну, мобільні технології як простіші, як такі, що не потребують спеціальних знань, дешевші, будуть замінювати комп'ютер. Це вже зараз відбувається у вигляді цієї штуки. Планшетних комп'ютерів, які зроблені таким чином, що у нас в Києві я вчуся на проєкті DMU, Digital Media for Universities. У нас був викладач, який перед тим вчив ефіопських дітей користуватися iPad-ами. Він розказував, що вони позакидали ті iPad-и в ефіопське село, де немає там взагалі нічого, ні електрики, ні школи, нічого. І дітям просто казали, як включати iPad, вони все опанували. Вони все зі всім розібралися. Ясно, що там переважно були ігри, тобто вони не користувалися такими складними програмами, але вони зрозуміли, як цим користуватися. Це є ключ до того, щоб кожна людина мала пристрій, з якого можна входити в інтернет і щось купувати. Тому що сенс у тому, щоб дивитися рекламу, щось купувати. Інакше інтернет не розвивався так, як він розвивається зараз. Я думаю, що все йде до того, щоб існувало кілька глобальних ресурсів. В першу чергу це, звичайно, глобальна соцмережа, а ну, і кілька якихось таких, як би це сказати, ендемічних соцмереж, типу ВКонтакте, в русском мірі і типу тих, які існують в Китаї, але ніяк не сотні соцмереж, кожен з яких сидить свій хутір. Я думаю, що рано чи пізно взаємопроникнення, яке вже почалося в соціальних медіа і веб-ресурсів традиційних, тобто онлайн-видань, воно посилиться. Вже зараз ви знаєте, що можна коментувати там Facebook аккаунта, або просто додаються Facebook коментарі під статтею. Ти навіть не мусиш логуватися, ти вже залогований. Далі цього буде скоріше все більше. Ще одна штука стосується того, що людина в соціальних медіа будує свій світогляд, свій простір інформаційний сама. Це те, що західні розумні люди називають едукастинг, наприклад, увагу бродкастинг. То коли щось транслюється на всіх, егокастинг – це коли щось транслюється тільки на тебе. І ти сам обираєш, що ти будеш бачити. Є в цьому великі переваги, тому що ти не бачиш того, що тобі не треба. Всілякого спаму, всілякого там тих речей, які тебе дратують, тих речей, які тобі не потрібні. Є в цьому дуже великий недолік, тому що ми не бачимо того, що нас занять. Ми не бачимо того, що нас може здивувати. Ми не бачимо того, що може нас збагатити. Ми обмежуємося тими каналами, які є для нас передбачувані, які передбачувано не вносять в наше життя і ніякої нової якості. Це є досить небезпечно. Ви це можете бачити, наприклад, кожен з вас, хто зареєстрований в соцмережі, має якусь фан-стрічку, і часом вам здається, що якась тема є найголовнішою, часом вам здається, що якоїсь події взагалі нема, хоча десь там, наприклад, в газетах всі про неї пишуть, але та спільнота, з якою ви сформували свою фан-стрічку, близька вам з цих чи інших причин, вона про це не говорить, і тому для вас цього немає. А вона навпаки. Ще одна тенденція – це те, що я для себе називаю точкою входу. От, скажіть, пропустіть. Сидите вдома за комп'ютером, і тут забігає хтось і кричить вам. Тимошенко відпустили, дивися в інтернет. Куди ви підете? Яку адресу ви не знаєте? Ні, в Гуглі ще нема. Ще варіант. Ну,
сказали новину, вам треба подробиці дізнати. Що ви робите? В Гуглі ще нема. Я стою в коридорі на роботі, і тут підбігає якийсь пацан і каже, папа Бенедикт зрікся Христом. Ну, для Українського католицького університету я там найсекулярніший, напевно, в тому університеті, але все одно мені теж, в принципі, це цікаво. Я підбігаю до комп'ютера, і тут я розумію, що в мене судово, я не знаю, куди йти. В інтернеті мільйони сайтів, а я не знаю, де це можна подивитися, я не знаю, сам. Я так... У мене теж перший рефлекс був УП. В процесі набирання УП я подумав, що ні, ну а звідки вони можуть? Якщо це щось сталося, не сказав, що це щось сталося. Я таки подивився на УП, там була ж насправді ця новина, але дуже коротко. Потім я став далі думати, а потім я звернувся по допомогу залу, і мені казали подивитись BBC. Ну і на BBC, звичайно, вже все було. Але питання в тому, що попри те, що інтернет дуже різноманітний, дуже такий розгалужений, нам потрібна точка входу, якийсь ресурс, якому ми точно довіряємо, яка нам точно скаже те, що нам треба. І тому парадокс у тому, що 10 років тому українських новинних сайтів було з десяток, але я всі їх пам'ятав. Я знав всі адреси, які мене 10 років тому спитали. Чувак, де можна подивитися таку новину? Я сказав, тин-тин-тин-тин-тин. Зараз мені це вже, в принципі, не треба, тому що точкою входу для мене є френд-стріч. Якщо у френд-стрічці цього ще немає, то й немає. Тобто, насправді, для веб-ресурсів найважливіше підстати оцією точкою входу для користувача. Тим, що асоціюється в нього з першим місцем, куди треба йти по новому. Ну, звичайно, для більшості користувачів так уже не можна говорити для більшості українських користувачів інтернету, але для олдових користувачів інтернету, які цікавляться новинами, це ще українська правда. Це був прикольний момент в мене зі студентами, я питаю, який найпопулярніший український сайт? Вони такі, ну, українська правда, ясно, кореспондентом, що таке, ну, я їм бац, показую цю картинку. Так, ну, тільки більше. Там, тут є 20, здається, а там було щось 50-60. І ті сайти, які вони називали, були десь в 5-му десятку з покриттям, чи то 5, чи то 3%. Якщо люди, ви не уявляєте, наскільки насправді користувач інтернету в наш час не цікавиться новинами. Ніхто їх не читає. Кому треба новини, ті бачать. Ну, все, що хочеш. XUA. Вікіпедія, слава Богу. А так, як правило, однокласники, свобода. А ти ж однокласники? Тому треба розуміти, що люди дуже мало цікавляться. Оскільки негри зі смартфонами стають найголовнішими споживачами інтернету, то відповідно контент буде спрощувати. Це більше буде мультимедія. Замість тексту це мене не тішить, як текстового журналіста абсолютно. Я сумніваюся, що платний доступ до контенту буде успішним, але думаю, що варіанти, коли ти маєш доступ до контенту або взагалі до інтернету в обмін на те, що ти дивишся рекламу, можуть вийти. Такі, між іншим, моделі існували на самих початках 90-х, коли компанія AOL, America Online, в Америці надавала безкоштовний, але дуже дешевий інтернет людям за те, що вони дивилися їхні банки. В принципі, нічого, я готовий дивитися рекламу, якщо мені сподобалося. Нічого страшного цього немає. Є такі поняття, які треба добре розрізняти. Тому що існує таке технологічне уявлення, що журналіст наш час, а особливо інтернет-журналіст, повинен
все і робити все. І тут починається плутанина. Наприклад, часто можна чути про конвергентного журналіста. Страшно звучить, але насправді конвергентних журналістів не буває. А що це все таке? Конвергенція – це взаємодія різних ЗМІ в межах різнорідних ЗМІ в межах однієї групи. Тобто, грубо кажучи, у вас є сайт, у вас є газета, у вас є радіостанція. Радіостанція робить подкасти для сайту, газета пише тексти для сайту, сайт готує там дайджест для радіостанції і так далі. Оце є конвергенція і те, що у групу людей це виходить, можна назвати конвергентністю. Мультимедійність – це не оце, що на картинці написано, а це є ознака того, що один певний ресурс містить у собі контент різних видів. Наприклад, текст, в якому є аудіофайли, картинки і так далі. Чи повинен журналіст усе це вміти для того, щоб працювати в інтернеті? Це є перевагою, не вимогою, я так сказав. Ну, я, наприклад, не вмію монтувати відео, я не думаю, що кудись там навчуся, хотів би, але мені це не дано. Хтось інший вміє. Само собою, що ліпше вміти більше, ніж менше. Але я би не сказав, що це є аж так обов'язково. Мати уявлення про всі ці види контенту варто, це правда. Власне, універсальність у журналіста я називав би не людину, яка вміє все, а людину, яка може навчитися робити щось нове, швидко. Знаєте, колись я запитав одного свого знайомого програміста, які мови програмування він знає. Я спитав, а? Ну, які ти мови програмування? Як це? А які треба? Ну, чекай, скажи мені мову, я через тиждень буду її знати, якщо треба не щось написати. І тут я зрозумів, ну, напевно, це не є абсолют, є певні мови програмування, які треба зануритися глибше. Але програміст, який усвідомлює принципи програмування, може опанувати будь-яку мову. Найголовніше – це алгоритм, який є в голові, усвідомлення того, що ти робиш і як цього вчитися. І саме це є ознакою універсального журналіста. Тебе взяли на роботу, наприклад, там, якесь видання, де є певний формат, ну там в Комерсанті. Так? В Комерсанті не можна писати аби як. Там є канон, до яким треба писати текст. Тобі цей канон показав і сказав, сім, написав перший текст, він тебе вийшов на 50%, другий текст, він тебе вийшов на 70%, третій буде вже на 100%. Ну і слава Богу, ти універсальний журналіст, тому що ти зміг швидко опанувати цей код. А якщо людина вчилася, от у мене була така колись журналістка, дуже класна, дуже хороша, але вона вміла писати тільки один з яких правил, ніяк інакше. От вона як вчилася в університеті за радянських часів, ніякі інші формати їй були недоступні. Перевернута піраміда, все в одному місці. І тут уже нічого не зробиш. Це протилежність у універсальному журналісті. Тепер багатозадачність. Це типу як людина зі смартфоном, та, яка сидить на пресурсі, веде пряму трансляцію через мобільний інтернет зі смартфона, тут же фоткає, кидає в Твіттер, тут же щось пише, тут же лівою задньою ногою пише, коротше, свій майбутній текст, який за 2 хвилини відправить, або тут же адмінці поставить на сайт. Добре чи погано? Не знаю. Ну, я ціную тих людей, які так вміють, я знаю дуже багатьох людей, які вміють робити це професійно. Як правило, контент виходить важливий. Тому що людина не може зосередитись на тому, щоб гарно знімати, щоб слухати те, що відбувається і так далі, вона зайнята тим, щоб чим скоріше кинути якомога більше різного контенту кудись. Чи той контент, от у нас нещодавно було побоїще чергове, ну як, трошки поштовхали, сильно добилися, з 9 травня, грубо. Ну, мій студент пішов, приніс звідти багато відео. Що я відео зняв? Давай сто! Чекай, що я тут ставив? Ти стояв десь в якійсь комусь такому місці, нічого не видно, десь там штовхається. Так знову.
Ну ти що, але швидко, давай будемо перші. Це не має сенсу ставити. Тут немає нічого на цьому віду. Хоч ти перший до дня. Тому ця багатозадачність – це він відносна річ. Мені вона не здається безперечною. Безперечною цінністю. Що ще важливого в онлайн-журналістиці відрізняє її від іншої? Перш за все, це, звичайно, гіпертекст. Щось таке я вам пояснювати не буду, ви самі знаєте, на лінки клікаєте, але гіпертексту немає в жодній іншій журналістиці, і користування гіпертекстом правильне, воно це є частина культури висловлювання в інтернеті і користування інтернетом, і те, що в принципі стає елементом, мені здається, в принципі комунікації. Тому що ну, для блогерів це ясно, що ліпше дати лід, ніж писати два абзаци пояснення. Для людей, які там, не знаю, які спілкуються в інтернеті вже більше пари років, для них кинути proof-link – це є просто норма, це є форма ввічливості. Для людей, які вчилися ще писати прості правила в газетному форматі, це незрозуміло, вони ліпше пояснюють на два абзаци. Друге – це є технологічність у тому сенсі, що прив'язка до технології. Це по-різному можна інтерпретувати. Ну, по-перше, заходите на сайт, а у вас флеш не підтримується, тому ви нічого не бачите. Дуже часто буває користувачів. По-друге, треба вам щось прочитати, а ця штука у вас розрядилася. От цю штуку не можна читати тільки в темні. От якщо в темно, то її ніяк не прочитаєш. Хіба що цією штукою підсвітиш. А цю штуку можна читати тільки, якщо є електрика. Тобто залежність від технологій. Вона стає все меншою і меншою. В процесі того, як технології стає все більше і більше, вони стають різними, і я можу собі носити це і це, або позичити у вас це і це. Так? Але все одно вона є. Добре, що якщо 10 років тому ти, щоб користуватися інтернетом, мав вміти інсталювати, патчити і багато чого іншого, то зараз це вже не обов'язково, тобі дають готову штуку, яка вже сама вміє все це робити. Це є добре бюджет, але все одно розумні люди кажуть, що щоб бути хорошим інтернет-журналістом, треба все-таки трохи розумітися на тому, як це все працює. Інтерактивність. Ясно, так? Перше, медіа після, ну, якщо не рахувати дзвінків в ефір на радіо, яке є інтерактивним, яке може спілкуватися зі своїми читачами, глядачами, слухачами і збагачуватись за рахунок того, що каже аудиторія, що вона додає до контенту. Соціальність, про це ми далі поговоримо. Мультимедіа, поєднання різних видів медіа, в принципі, це не є нове, в тому сенсі, що, наприклад, на телебаченні досить давно з'явився текст. Правда, ідея телетексту провалилася на Заході. Тобто ідея оздобити телебачення постійними субтитрами, вона не мала ринкового успіху. Тому телетекст на Заході багато каналів вже відключали. Але, в принципі, це вже було. Але саме видно в інтернеті з можливістю поєднувати будь-які медіа, воно дійшло своєї на цей час досконалої форми. Ще одна річ – це обмеження межами екрану. Тому що екран стає все меншим і меншим. Розумію. Тобто, якщо 10 років тому, знову-таки, люди читали з монітору, зараз люди читають от з такого екранчика, або ще меншого екранчика, і ми повинні це усвідомлювати. Це є також чинник для спрощення. Це є також стимул для того, щоб онлайн-змі ставали більш універсальними. Ну, ще одна річ, притаманна онлайн-журналістиці більше, ніж будь-які інші, це лаконічність. Чому? Тому що в інтернеті є дві валюти – час і увага. Людина
витрачає на вас свій час і приділяє вам увагу. Ви, відповідно, якщо ви відповідальні, якщо ви чесні, якщо ви вдячні тій людині, яка на вас це все діло витрачає, ви повинні дати їй якомога більше варти до її уваги за якомога менше часу. Якщо ви затягуєте час, якщо ви зловживаєте її увагою, вона розуміє, що вона витрачає свою валюту вам. Ви відповідно йде до когось іншого. Але знаєте, є дуже багато місць, які можуть бути. Хоча, як ми вже з вами з'ясували, моє діда пам'ятає. Тому, ви знаєте. Принцип побудови тексту, який свого часу був вигаданий інформагентством, але дуже, скажімо так, розвинувся в онлайн-медіа. Паралельна піраміда має дуже великий сенс в інтернет-журналістиці і не тільки в текстовій справі. Тому що люди не мають достатньо часу. Причому це не те, що вони не хочуть вам його дати, вони його не мають. От я, наприклад, їду, я завожу вранці дитину в садочок і їду в маршрутці на роботу. Маршрутка їде 9 хвилин. За 9 хвилин я, якщо вмудряюся дістати щось, на чому я можу подивитись інтернет, я маю ці 9 хвилин, щоб там щось подивитись, кілька ресурсів, подивитись практичку і так далі. Але немає більше часу. Дуже багато людей користуються інтернетом в умовах страшного часового пресингу і пресингового стану, між іншим. Це варто пам'ятати тим, хто зловживає мультимедіа. Коли ти кидаєш лінк людині зі словами «подивися, тут капець, подивися це відео», а людина відповідає «сорі, але я в редакції зараз, чи я в офісі зараз, я не можу дивитися відео». Отже, за статистикою, 80% читачів інтернет-видань читають тільки заголовки. Їм має бути цього достатньо. Та людина, яка тицяє на заголовок, як правило, витрачає на новину від 1 секунди для того, щоб пересвідчитися, що це не її, до 20 секунд, якщо це може її. Ну, якщо це щось життєво важливе для неї, тоді вона прочитає все. Але таких дуже мало, насправді, серед тих 20%, які все-таки тицяють. Ви можете проаналізувати свою власну поведінку і на сайтах, і в соцмережах, де ті самі 80% реагують на прев'юшку, на заголовок і лід, не тицяючи. Дуже часто буває, коли заголовок не відповідає змісту тексту, то під поширенням якоїсь публікації в Фейсбуку виникає дискусія про предмет заголовку, при тому, що текст ніхто не читав. І спілкуються про інше. Але перевернута піраміда – це не тільки принцип побудови тексту. Ну, але не тільки тексту. Відео, я вважаю, наприклад, теж для інтернету варто будувати за принципом перевернутої піраміди, тому що досвід показує, що люди тицяють на відео, дивляться, що спочатку, а потім далі не має часу дивитися. Якщо ми хочемо передати якусь інформацію чи якусь цим відео, то треба теж це пакувати. Перевернута піраміда – це ще й спосіб, який люди споживають взагалі сайт як продукт. Абсолютна більшість людей не опускається нижче першого екрану. Тобто ми заходимо на сайт не в пошуках чогось конкретного. Згадайте, як ви заходите на сайт. Що ви заходите на сайт, знаючи, що ви там знайдете? Ні. Ви заходите подивитись, що нового. Ця зацікавленість чого нового, вона є не сильною. Я це називаю увагоощадний режим. Людина заходить кинути оком. І кидає оком вона на перший екран. Тому все найважливіше, все, що має і може привернути увагу людини на самому ресурсі, має міститися в цьому першому екрані. Тобто, коли ми промотуємо вниз з промоткою аудиторія зменшується. Ті тексти і ті публікації, які пішли нижче, читають менше. Такі самі УП, згадувані сьогодні багато разів. Якщо промотати вниз, там багато цікавого.
я був здивований, коли колись промотав. Власне, здивований не тим, що вона там є, а тим, що я ніколи до цього не робив. Ой. Тобто, кілька екранів нижче не бачить майже ніхто. Люди, як правило, не згадають, як ви виглядаєте підвал онлайн-змів, на яке вони ходять кожен день. Я наприклад, не пам'ятаю. Тільки ті, які сам редагують, ці пам'ятаю. А інші – ні. Це важливо. Важливо постійно в голові тримати цю ідею, що треба будувати все таким чином, щоб найголовніше було боліти. Найголовніше було спочатку. Хоча, такі є люди, які вважають, що це не так. Текст треба будувати, як серце тобі підкаже, а якщо люди не читають, це їхні проблеми. Теж не є. Ще одна річ. Як ми з вами вже зрозуміли, люди читають переважно заголовки і перші речення. Ображатися за це на них не треба. Вони не винні, вони просто справді не мають часу і уваги, щоб більше вам віддати. Якщо нам треба ефективно передати якусь ідею, якусь інформацію і так далі, які ви знаєте форми ефективної передачі текстової інформації? Короткого текстового заголовку. От дивіться. Радіо. На фоні грає радіо. Ми можемо від нього абстрагуватися? Можемо, правда? Ми можемо не слухати. Тому що говорить, як на лекції, коли викладач говорить, а ви його не чуєте. Телевізор. Ми можемо до тебе дивитися? Можемо. Відвернулися і не дивимося. Абстрагувалися і не слухали. Газета. Я на неї зараз дивлюся, я в тексту не бачу, не хочу його бачити. Неефективно передається інформація. Треба мати бажання щось бачити. Яка є форма, скажімо так, добровільно примусової передачі меседжа? Не знаю, ви пробуєш. Точно. Ви їдете по вулиці, ви не можете не бачити плакати з крупним шрифтом і картинками. Ви не можете їх не бачити. Ви їх бачите, і те, що там написано, проникає в вашу свідомість. Ви не можете цього обійти. Тільки якщо закриєте очі. А який є аналог білбордів в інтернеті? Ні? Демотиватор. Демотиватор – це та штука, яку, коли ви бачите її в прес-стрічці, ви вже побачили. Ви вже бачили цю картинку, вже бачили ці слова, ви їх вже з голови не викинете. Так ось, в інтернет-журналістиці заголовок, картинка і підзаголовок працюють, власне, за цим самим принципом. Їх треба будувати таким чином, щоб людина побачила, що вона вже побачила, щоб воно не проходило повз її увагу. Відповідно, це має бути стисло, яскраво, зрозуміло, має доповнювати підзаголовок, має не дублювати, а доповнювати заголовок. Це дуже важливо, тому що це помилка 99% молодих журналістів, що під заголовку повторюється те, що написано в заголовку. На жаль, ми зараз не маємо часу про це говорити, це дуже цікава тема, але так воно є. Найголовніше, що треба завжди тримати це в голові, що прев'ю вашого повідомлення – це те, що має передаватися прямо в мозок. Якщо воно не працює, якщо десь по діалозі цей зв'язок з мозком переривається, якщо заголовок там три рядки, чи він написаний таким чином, що його не можуть сприйняти зразу як об'єкт, то ваша публікація не працює. Ні. Ось приблизно так виглядали сайти ще пару років тому. А ще раніше вони виглядали взагалі там в 4 колонки, там, типу, в кожній колонці по 50, по 100 заголовків. Це не важливо, який це сайт. Просто я показую, що на головну сторінку намагалися втулити якомога більше заголовків, тобто гіпертексту. Щоб люди, люди ж знали, що все має бути в першому екрані. А
перший екран втулимо стільки гіпертексту, скільки зможемо. Потім ми не зрозуміли цей прикол з демотиватором. Оскільки зображення і короткий замовок діють набагато краще, ніж оце. Оце ми не бачимо. Ми мусимо придивлятися, щоб почати вихоплювати з цієї картинки якусь текстову інформацію. Тому, якщо ви зараз подивитесь на західні сайти, то вони, скоріше все, будуть виглядати отак. Набагато менше тексту, набагато більше фото. Фото і текст, фото і текст, фото і текст. Більше того, я зараз знаю, що кілька ресурсів в Україні зараз в процесі редизайну саме в цьому напрямку. Ну, тому що вони розуміють, що в цьому є сенс, що фото і текст, воно нехай на головній сторінці буде менше, але воно буде більше поділу і воно буде дієвіше. Воно буде краще передавати цю інформацію. От, оскільки у нас мало часу, то швидко переходимо вперед. Що варто вміти онлайн-журналістів? Багато чого варто вміти. Найголовніше, знов-таки, як завжди, в цій справі треба розуміти, що ти робиш. Треба розуміти, для чого ти це робиш. Треба розуміти, чим те, що ти робиш, має відрізнятися від того, що робить. Оскільки часу ніколи нема. Все робиться в страшному цей нот. Ніколи онлайн-журналіста немає часу на те, щоб, наприклад, записати спочатку на диктофон, потім все розшифрувати, потім це все перебудувати, а потім вже з того якось зверху сформулювати текст. Ну, текст треба писати швидко, чисто, грамотно. Безграмотна людина, яка працює в інтернет-виданні, це страшно. Я знаю вам такі випадки. Разом з тим робити все швидко не означає робити все поспіхом. В жодному разі. Ти маєш робити все швидко, але впевнено. Перед тим, як публікувати, швидко перечитувати, але перечитувати. Вмійте знаходити інформацію. Це дуже загально звучить, але знов-таки, зважаючи на той ступор, який нас охоплює, коли нам треба знайти щось, але ми не знаємо що, треба знати, де шукати інформацію, як її шукати, як фільтрувати джерела і потоки інформації, як її перевіряти. Чому перевіряти бажано швидко. Ви знаєте, що в BBC вимагає перевіряти кожен факт з трьох джерел, у нас такого немає, я не думаю, що в нас таке може бути. Але, ну, принаймні, чуйка, яка підказує вам, що цей факт стрьомний. Це те, що бракує твоїх клієнтів. Чуйка, яка підказує, що це може бути неправда, або це може бути якась лажа, якась фікція, і так далі. Вона мусить бути присутня. І вона дуже рятує. Дуже важливо те, про що я казав, зважаючи на те, що я казав перед тим, відокремо найголовніше. Теж велика проблема, яка потребує постійних вправ. Бачиш новину, як правило, це є сукупність якихось фактів більших, менших. Інколи якась подробиця, на якій зовсім не наголошують джерела інформації, може стати новиною важливішою, ніж те, на чому вони наголошують. Тому що, ну, знов-таки, люди ж повідомляють якусь інформацію заради якоїсь метою. Особливо це стосується прес-релізів повідомлень різноманітних державних органів. Ти їх читаєш, вони не наголошують на тому, що все гаразд, а десь там в 17-му абзаці буде, а от тут між іншим, там, стільки зґвалтувань, стільки вбивств і так далі. О, цікава інформація. Треба вміти писати коротко. Це дуже важко, насправді. Страшенно важко. Завжди хочеться вставити зайве слово, зайве речення. Тобто треба вміти себе різати в процесі писання. Тобто потребує постійних тренувань. Треба вміти говорити з людьми. Ще одна проблема для багатьох людей. Я, наприклад, мені кожен раз подзвонити незнайомій людині по телефону і щось в неї спитати, щось сказати, пояснити, хто я, це страшний стрес. Є люди, для яких це стрес не є, у яких вмонтоване природне нахабство, слава Богу. Але, тобто, треба вміти швидко зрозуміти, про що ти питаєш цю людину. У мене, наприклад, тут є номер табачника, мобільного. Колись записав його номер таких розпочинок. Я міг би зараз його позвонити, але я от зараз не знаю, що його питати. Хто в голові зараз вже має конкретні питання до табачника? Дмитра.
Тебе любов. От важко, бо ти подзвониш, а що його спитати таке, щоб це стало новиною? У мене була така правда для студентів. Я їм давав на папірчику імена різних там, типу, історичних діячів, типу там Гітлера, Ньютона, все таке. З пропозицією складіть, будь ласка, за тиждень. На швидко, за тиждень. Складіть, будь ласка, до цих людей, от якби ви мали можливість їм подзвонити і взяти у них мікроінтерв'ю. Ну, блін. Складіть до них там від 5 до 10 питань, з яких в результаті з відповідей була б новина. Не всі змогли справді. Тобто інколи це була якась банальщина. Інколи там, інколи класно людина там шукала, в Вікіпедії читала, відкривала для себе, що цей персонаж міг би сказати людству, і складала відповідні питання. Це дуже важлива навичка. Швидко формулювати, що ми хочемо спитати. Більше, що від формулювання дуже часто залежить, будеш ти мати новину, чи ти будеш мати відмазку і відточність. Правильно розставляти гіпертекстові посилання, щоб текст був короткий і інформативний, і так далі. Мультимедія. Ну, принаймні базове знання таких речей, як відео, принаймні знати, як ролик з YouTube ставити в текст. Дуже важливі спільнотні навички. По-перше, знаходити контакт. Це теж окрема тема, але комунікувати з журналістами, тобто будь-який герой мусить бути для вас досяжним. От ви тепер знаєте, що в мене є номер та Васенька? Якщо ви вам знадобиться, навіть якщо ви не маєте моїх контактів, ви мене знайдете в Фейсбуку і напишете мені «Привіт! Пам'ятаєш, у франківську ти казав, що тобі є номер та Васенька? Дай, будь ласка!» Та, будь ласка, тому що ж журналісти завжди діляться контактами. От. А мені тобі можна його тобі скласти? Тому просто з ними знову. Відповідно, дуже важливо є інтегрованість в спільноту. Тобто комунікувати з людьми, комунікувати з колегами, і не тільки з колегами. Тому я чув пару років тому про одну редакцію, де заборонили користуватися Фейсбуком. Я коли про це почув, я бився просто головою об стіну. Тому що, ну як можна журналістам заборонити користуватися засобом комунікації? Тобто, чим більше людина проводить по роботі в Фейсбуку, в контакті, в Гуглі і так далі, тим більше вона молодець. Якщо, звичайно, це не заважає їй виконувати план, якщо він не є. Ще важлива штука – це виправляти свої помилки і своїх колег і вміти їх визнавати. Тому що онлайн-журналістика, як нещодавно був скандал, коли Мустафа Наєм у нас у Львові заявив, що не так страшно помилитися, найголовніше швидко, з цього приводу розбухали страшний кіпіш. Але насправді, якщо ти можеш швидко виправити свою помилку, визнати її і так далі, то ти молодець. Ти більше молодець, ніж той, хто затягне з інформацією, щоб перевірити кожне слово на півку. Тепер швидко про соцмедіа, бо мало часу. А тема це дуже велика. Що є соцмедіа для журналістів? Ну, що таке соціальні медіа, пояснювати вам багато не треба. Це не тільки Facebook і Twitter. Насправді соціальних медіа є дуже багато різних видів. Деякі медіа, деякі штуки в інтернеті, про які ми навіть не підозрюємо, теж є соціальні медіа. Але в першу чергу, звичайно, ми зараз говоримо про соціальні мережі. Перший найголовніший – це джерело інформації. Якщо твоя фан-стрічка сформована належним чином, ти дізнаєшся з Фейсбука, з ВКонтакті, з Твіттера, дуже багато важливо. Тобі не обов'язково лазити по сайтах, не обов'язково мати там RSS-рідер і так далі, тобто все у фан-стрічці. Спілкування з джерелами. Між іншим, студентів сучасних цього вчити не треба. Вони самі прошарюють, що набагато ліпше знайти цього героя публікації в Фейсбуку і написати питання, де шукати десь свої телефони, імейли і так далі. Тут тобі зразу герой, привіт. Скажіть, будь ласка, дайте коментар. До мене, наприклад, майже кожен день звертаються різні журналісти в Фейсбуку або по коментарах.
поки щось таке. Тобто вже воно працює. А певною мірою в силу такого механізму, який називається вірусний редактор, я зараз не маю, на жаль, часу пояснювати, що це таке, почитайте, що таке вірусний редактор, але в силу цієї штуки соціальні медіа показують, наскільки події є важливі. Тобто певні важливі події, їх хвиля піднімає нагору, і ви бачите, так, це зараз втретє. Про це є сенс зараз говорити, або навпаки, про це є сенс зараз помовчати, тому що про це говорить. Це є середовище, де люди обмінюються думками і випробовують свої ідеї. Дуже важлива штука, насправді, для журналіста, для публіциста, тому що в дискусії, в обміні аргументами ти можеш виробити свою позицію, кристалізувати її, допомогти їй бути переконливішою, ціліснішою і так далі. Набагато краще, ніж коли ти сам. Колись це все робилось на кухні, або там за пивом і так далі. Зараз все це робиться в соціальних медіях. Це є джерело аудиторії, нової аудиторії, яка дізнається про вас, про ваше видання, якщо ви звертаєтесь до неї від імені видання. Дуже часто це люди, які не знали про вас до того і не дізналися про вас жодним іншим чином. Більше того, соціальні медіа зараз все більше і більше є джерелом трафіку для онлайн-видань. Я пам'ятаю, коли я працював на Поле 30 років тому, тоді у нас було щось до 8, краще 50% переходів з Фейсбука. От у нас була Юлія Макасі з кореспондентом, вона казала, що у них до 15% з Фейсбука і ВКонтакті. Це є великий шматок, насправді. Це переважно люди, які не ходили на сайт. Тому що мало хто насправді ходить на сайт. Але вони заходять за лінками і часто лайкають, часто лишаються за цим виданням надовго. Це є знов-таки точка входу, про яку я говорив. Для все більшої кількості людей фрак-стрічка є точкою входу в світ медіа. Це є можливість комунікувати з аудиторією. Не тільки вислуховувати скарги і подяки, але й дізнаватися нову інформацію, доповнення, спростування і подібні речі. Це є можливість аналізувати свою аудиторію. Ти можеш, грубо кажучи, про кожного щось прочитати, про кожного зрозуміти, хто він, де він живе, і подумати, чому він тобою цікавиться, чому він тебе читає. Це є механізм, який може збільшити твою аудиторію в сотні разів, якщо ти попадеш в тренд. Такі випадки бували. Один з найяскравіших випадків – це фільм Кості Усова «Лук'янівка». Хто дивився? «Лук'янівка» «Тюрма номер 1» називається цей фільм. А, ну добре, я розкажу в двох словах. Це фільм про лук'янівський ізолятор, який показали по ТВА. Канал «Тилай» мав тоді і має зараз дуже маленьку аудиторію, насправді. Але лінк на цей фільм викинули в соцмережі. Люди почали масово його перепощувати, сором, кидати одне одному. При цьому легко було проаналізувати, оскільки файл, відео тривало 40 хвилин, і від моменту перепосту, з наступного перепосту, як правило, проходило навіть вже хвилина. Тобто люди не дивились це відео. Вони просто усвідомлювали, що чи їхні друзі радять, то й вони порадять. Тим чином, цей фільм мав в YouTube набагато більше аудиторії, ніж на фільм. Це те, що називається вірусним поширенням. Спеціально цього досягти неможливо, попри те, що існує багато агентств, які нібито пропонують зробити вірусну рекламу чогось вашого. Але якщо ви цього досягли, ви випадково, то вам пощастило. Так, я наображаюсь до кінця. Так? Яскравий приклад того, що може журналіст у мережах, от, власне, KPI, який має аудиторію співмірну з аудиторіями одних з найпопулярніших ЗМІ. Тобто людина, яка не віддала ні копійки на рекламу себе як персонального медіа, має таку саму аудиторію, як контори, які мають ого-го, які рекламні бюджети і купують цю аудиторію фактично за гроші. Це те, що
можна, якщо правильно видати, правильно використовувати соцмедіа. Які соцмедіа використовувати? Ну, тут різні варіанти. Я часто чи скептично ставлюся до ідеї поширення серйозного медійного контенту у ВКонтакті, але багато хто зі мною не згоден, я, в принципі, вірю цим аргументам. От та сама Юля Макафі, яка у нас була, казала, що ВКонтакті все більше і більше дає аудиторії, орієнтованої на серйозні новини. Звичайно, є певна специфіка. Аудиторію всі знають, так? 20 мільйонів ВКонтактів, 6 мільйонів однокласників, 2 мільйони Фейсбук приблизно і 300 тисяч твіттерів. Це є в цілому зрозуміло чому. Зрозуміло, що ВКонтакті це не тому, що хороша соцмережа, а тому, що на шару можна подивитись кіно і послухати музику. Зрозуміло, що ті 2 мільйони Фейсбуку, вони як якісна аудиторія варті 20 мільйонів ВКонтакті. Хоча, знову-таки, можливо, це на мірна зверхність. Важливо використовувати ті соцмережі, в яких є ваша аудиторія і ваше коло. Тобто, якщо, наприклад, ви робите молодіжне видання там про музику і про кіно, то, напевно, контакти. Хоча і Фейсбук теж може бути. Якщо ви робите щось там для маркетологів, то тут і Твіттер, і Фейсбук, але не в контакті, тому що контакти просто немає. Якщо ви робите клуб тих, кому за 50, то напевно на класно. В тому, як я вже показував табличку, по ній ми бачимо, що різниця між ВКонтакті і Фейсбуком в охопленні не така вже велика. Не така велика, як у кількості зареєстрованих користувачів. Це свідчить про те, що користувачі то зареєстровані, але з користуванням все трохи не так. На це треба зважати. Я б вже рекомендував кидатися, реєструватися в кожній соцмережі. Дуже багато людей реєструвалися в Google Plus, коли він почав розвиватися зі словами, що о, класно, тут тут, а не в Фейсбуку. Я щось не чув ні про кого, хто ви там сильно. Так, я використав з цифром Фейсбуком. Скільки Google Plus? Добре, тепер уже чув. Але ні, воно не дає тої якості дискусії, мені здається. Воно теж є. Там краще, ніж Твіттері, набагато. Я тільки зареєструвався. Зразу так місто за два дні всіх. Аудиторію нема. Ну, от в тому-то і справа. Інтернет і особливо соціальні медіа, вони... Можна я одну скажу, репліку на рахунок Google Plus? В UA Review є група Google Plus. Дуже, ну, роздута. Тому що її Google Plus сам рекомендує, типу, ну, ти в списку сторін рекомендованих. Там вже понад 20 тисяч підписників. Ну, тобто це для Google Plus це дуже багато. Але тим не менше, за минулий місяць туди прийшло, ну, сайт з Google Plus прийшло на сайт тільки десь 400. Ну, така справа. Це власне ілюструє те, що я хочу сказати. Соціальні медіа – це є не медіа в нашому тому розумінні, яке було. Це є засіб комунікації, це є засіб зв'язку між людьми. І там, де немає людей, який би класний не був інтерфейс, який би класний не був сервіс, просто купу. Колись це, як це називалося, ConnectQA, би був український. У нас буде національна соцмережа. Де? Колись мені порекомендували, чувак, ти користуєшся Твіттером, є така класна штука, FriendBuzz. Блін, це наші українці зробили, воно ліпше за Твіттер. Давай, я зараз спробувався, тому що там написав, написав пару постів, а потім, як тут немає людей. Там, де немає людей, то сенс користуватись чимось, де немає людей. Ну, ті, хто користувалися LiveJournal ще там пару років тому, так і знають, як це. Ти пишеш, але людей немає. Ти йдеш туди, де є твоя спільнота. І в цьому є щось розумне. Тобто це є та сама бритва Окама. Воно відрізає від всієї те, що є, ну, що не має зараз сенсу. Тобто тут воно дуже швидко відбувається. У нас вчора був власне такий чувак, що він так викладав. Головний редактор англомовної служби Радіо Ватикан. Він до нас на Африці приїжджав. Дядько такий вже років йому під 60, але дуже такий сучасний і живий. От він каже, що цифрові медіа – це як їхати на водних лижах.
ти кудись несешся, ти нічого перед собою не бачиш, писать тобі бризки, ти сліпий, ти не можеш зрозуміти, куди тебе везуть, хтось тебе везе, але тобі дуже весело. Так як, тобто, тебе постійно кудись тягне, і в принципі ми не можемо контролювати цей процес, не можемо хіба що його проаналізувати, і то постфакт. Тому що поки я це говорю, можливо, зараз десь щось там з'являється таке, про що ми ще не підозрюємо, що вже завтра буде страшно популярно. І останнє, що я хотів сказати, є головне поняття соцмереж, яке треба усвідомлювати для того, щоб правильно ними користуватися. Це поняття навіть не лайк, тому що лайки є наскрізь. Це поняття душе. Тобто, не зовсім ділитися. Це не зовсім є ділитися. Душе – це і ділитися, і переживати щось разом з кимось. Тобто, знаєте про булочку і ідею, так? Якщо в мене є булочка, я поділюся нею з тобою, то в мене буде половинка і тебе буде половинка. Якщо в мене ідея, я поділюся нею з тобою, то в мене буде ідея, і в тебе буде та сама ідея. Так само тут. Тобто, ще це запрошення пережити щось разом з тобою, так? Тому англійською кажуть «to share experience». Переживати досвід разом. Коли ти інтегрований в соцмережі, а я вважаю, що для журналіста бути інтегрованим, бути активним користувачем соцмережі, це дуже важливо, ти починаєш це відчувати якось серцем, що значить ділитися. За дослідженням психологів, сенс взагалі цієї всієї комунікації в соцмережах, крім того, щоб подивитись на чиїсь фотки і так далі, є в тому, щоб дати людям те, що їм сподобається, і отримати від них підтвердження, той самий лайк, ті самі поширення і так далі, ті самі коменти схвалені. Тому Фейсбук такий молодець, що він це оптимізував, автоматизував, і там так легко дати це підтвердження. Тому що так, я теж поділяю твоє зацікавлення, захоплення, задоволення від цього контенту. Це, здається, не така вже велика цяця, але це насправді те, що нас рухає, і те, що нас зупиняє в тому самому Google Plus, де теж можна писати ці самі класні штуки, поширювати ці самі класні посилання, але ми не будемо отримувати цього фідбеку. Тому, якщо ви як персональний журналіст, так би мовити, тобто персональний журналістський бренд, чи як представник свого видання, комунікуєте в соцмережах, дуже важливо відчувати дух цього постійного запрошення розділити те цінне, важливе, хороше, ексклюзивне, що є у вас з аудиторією, і висловитися у відповідь. Це, мені здається, найважливіше, найголовніше, що можна в соцмедіа. Це все, що я хотів вам продекламувати. Тепер кажіть, що вас цікавить. Ще які є питання, якщо вони вас є. У мене питання про блог, адже блог – це, в принципі, така повністю самостійна платформа, розкрутити блог не важко, розраховуючи на повну аудиторію, можна використовуватися на Facebook чи контакт. Але про що писати в блозі, щоб тебе читали? Тобто дійсно читали, щоб тебе потім там додавали закладки, твоїми записами ділилися і тому подібне. Бачиш, я взагалі вважаю поняття блог на цей час анахронізмом, тому що дуже багато того, що було блогінгом, перейшло природним шляхом соцмереж. У мене був блог, потім я непомітно перетік у Фейсбук, і зараз там відбувається все те саме, що було в моєму блозі, тільки на порядок ефективності. Тому в сенсі, що я бачу більше комунікації, я бачу більше відгуків, більше контакту з людьми і так далі. А блог, то що називається стендалон, тобто блог, який має свою власну адресу, не пов'язаний безпосередньо з іншими блогами і так далі, і люди ходять на нього як на сайт. Тобто фактично це є тематичний персональний сайт. Так? Це, звичайно, є, і це буде жити далі, але мені здається, що воно підходить якось таку нішу, набагато вищу, ніж було до того.
свою мірою був такою початковою формою соціальних медіа. Людям треба було не блоги вести, їм треба було фотки постити, лайки. Коли їм це дали, вони з радістю туди кинулися. Про що писати? Про те, що ти можеш сказати своїй аудиторії краще за іншу, якщо вона ще не знає. Скажімо так. Якщо ти можеш, наприклад, вірші писати, то пиши вірші. Якщо ти можеш класно фоткати, класно фоткати. Якщо ти можеш з чужих фоток вибирати, тобто працювати фільтром, вибирати з чужих фоток найкраще, постити їх кожен день, наприклад. Наприклад, була така блогерка, пам'ятаю, як її звати, з Одеси, яка кожен день постила одну картину. Живопис. Вона десь там їх шукала в якихось галереях і так далі. Вона створювала настрій своєї аудиторії. Люди знали, що сьогодні ми побачимо ще одну якусь картину. Вона, ясно, там коротко, десь картину розкаже. Купа було хоче. Дуже багато людей цим цікавилось. Хоча, в принципі, це не були її картини. Вона просто була фільтром. Не можна сказати, про що це за. Важливо, що, звичайно, от нещодавній цей скандал з Юзецькою, хто в курсі історії з Юзецькою? Той чекає, так, на курсі. Якщо коротко, то Чевела проводить постійно конкурс блогів, знов таки, в моєму розумінні, це трохи анахронізм, тому що дуже багато того, що було блогами, вже не є блогами зараз, але все одно воно проводить конкурс блогів. Цього року там відкрилася українська номінація, в цій номінації з величезним дозволом перемогла блогерка Олена Білозерська, і її перемогу скасували, тому що на неї накапало, що вона нацистка. Тобто єдине питання, чому саме вона перемогла інших блогерів? Я думаю, що вона одна з останніх небагатьох, хто постійно продукує свій зумітом. Тобто вона реально бігає з фотиком, щось сама пише, когось інтерв'ює. Вона працює як сроманецький журналіст. Не як людина, яка час від часу ділиться якимись своїми розвитками, формати, як от подумати. Не як людина, яка постійно перепощує фотиком. А як людина, яка орієнтується по своїй аудиторію, на її інтереси, на її потреби, постійно їх задовільняє. Бо в цих всіх речах, в цих всіх комунікаціях, що дуже важливо, постійність і регулярність. Якщо ти був мовний, тебе всі лайкали, всі коментували, всі френдили і так далі, а потім ти зник на пару місяців, все, тебе нема. Тебе забули, далі буде хтось наступний. В цій сфері постійно з'являється хтось наступний, ти не міняєшся, що ти весь час повторюєшся. Я так сказав, що треба відштовхуватись від тих людей, яких ти уявляєш своєю аудиторією. Звичайно, що легше вести тематичну мову. Звичайно, що варто проводити якось інше. І це не має бути про все на світі. Між іншим, західні інвестори, польська компанія Agora свого часу зайшла на український ринок, то почали тут запускати різні ресурси, в тому числі тематичні блоги. Блог там про пандемію, про приколи, про всяке таке. Вони збиралися на цьому заробляти гроші. Чому гроші? Тобто, ще одна річ. На цим моменті я доживаю людей. Завжди. Навіть якщо люди не знають, як туди думати звуть, вони мають її відчувати. Вони мають знати, що десь там є хтось живий, хтось, скажімо, людяний, так би мовити. Чий гумор можна відчути, чиї думки можна в тому собі прочитати. І так далі. З ким можна комунікувати, кому можна там десь зарахувати, прилайкнути і так далі. Це не значить, що весь блог має виглядати як постійні там звіряння в своїх переживаннях і так далі. Що не зазначить, що це треба писати від першої особи. Але важливо, щоб відчувалося, що це авторське, що це людське. А далі все, що завгодно. Ну що, все? Так. Давайте я робимо перерву, а потім продовжуємо питання. В цьому приміщенні колись тюрма була. Тут сиділи опришки. Тюрма. Тут,
Клас. Ну, це адміністративна спроба.